Майже тисяча містян залишились без субсидій у Черкасах, і причина тому – зміна управителя їхніх будинків. Мешканці створили ОСББ, а кошти від держави і надалі отримує попередній управитель. Шукати правди голови ОСББ сьогодні ходили до чиновників мерії. Чи знайшли, Юлія Донець знає. Голови ОСББ прийшли в департамент соцполітики мерії. Ще навесні вони розірвали договори з управителем-монополістом, створивши об'єднання. Однак субсидії відтоді не бачать. Їх і надалі перераховують приватнику, переповідає голова одного із новостворених ОСББ. За травень, червень і липень місяць, коли вже ці ОСББ працюють, відповідно співвласники сплачують внески на рахунок ОСББ. І відповідно за ці місяці департамент соціальної політики продовжує у нову якість відшкодовувати пільги людей. Тобто це державні кошти йдуть у приватну компанію, незрозуміло чого. Я так розумію, що це просто нецільове використання державних коштів. У такій ситуації опинилось відразу 4 ОСББ. Керівники нарікають, мешканці їхніх будинків не в змозі сповна платити за комуналку. Якщо влітку субсидіант ще може собі дозволити якось без субсидії, то у опалювальний період, коли вже вона там з пенсією мешканська 1800 гривень буде тільки витрачати на опалення, вона просто реально не зможе заплатити, навіть не буде її на харчування і на інші потреби. Голови ОСББ кажуть, не раз звертались до мерії, однак допомоги так і не дочекались. Відповіли так, що ми маємо якусь додаткову угоду укласти з управителем або отримати рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради про те, що він вирішив, що договір дійсно розірваний. Тож голови ОСББ заручились підтримкою ще й місцевих депутатів. Спільно знову прийшли до чиновників. Наша міська влада виконавча, вона нічого не роблять, навпаки, як що можна сказати, підіграє нові якості. Ну, в частному випадку це департамент соціальної політики, які, скажімо так, блокують виплати по субсидіям мешканців ОСББ. Тобто у людей вже з квітня місяця значить, є там заборгованість за там квартплати. Розмова триває годину, однак порозумітися сторонам так і не вдається. Ви не маєте права державні кошти витрачати просто на вітер. У профільному департаменті мерії зауважують, пільгові кошти перераховують компанії, яка перемогла в конкурсі з надання послуг управління будинками. Чому після розірвання договору гроші й досі отримує екс-управлінець, пояснити не можуть. Питання потрібно з'ясовувати в кожній конкретній ситуації, хто як розірвав договір, чи є, чи немає спірних відносин при цьому. Відповідно, департамент соцполітики не має права з'ясовувати ці якісь обставини, оскільки це не є в його повноваженнях. Такі пояснення людей не вдовольняють. Кажуть, тепер звертатимуться до правоохоронців. А тут виявляються гроші, які належать ОСББ, спокійно перераховуються на нову якість. І ми підготуємо запит і в поліцію, і в прокуратуру, Національне антикорупційне бюро, і щоб вони дали роз'яснення, чи правомірні дії саме департаменту соціальної політики. Юлія Донець, Ніколас Дубінський, Віка новини.